Вінницькі бабусі і дідусі опановують майстерність гончарства. Більшість із них на подібному майстер-класі вперше. Тож знайомство із глиною починають зі створення простих невеличких фігур. Пані Елеонора ліпить із глини пташку-свисток. Старається для онуків, яким і планує подарувати готовий виріб. Гарні враження. Можливості. Ніколи не робила цього. З глиною ніколи не мала діла. Розповіли все це, показали. Хвилин 15-20 і отримуємо свистульку. Першим успіхом у гончарстві тут радіють немов діти. Моя птиця мені Працюють усі під наглядом досвідченого викладача. Пані Людмила гончарству присвятила 40 років і тепер своєю майстерністю ділиться з однолітками. Глину для роботи жінка не купує. Каже, робочий матеріал в прямому сенсі у нас під ногами. Ти копаєте криницю, там прекрасні пласти глини йдуть. Копаєте погріб, прекрасний. Біля річки, біля водойм прекрасна глейка називається, є глина. Вона просто під ногами кругом і всюди є. Це робота тяжка і довга, і це за один майстер-клас, за годину не навчишся цього, тому що це ціла складна технологія гончарства. Крім того, майстриня запевняє, глина не лише хороший матеріал для ліпки, а й справжній природний скарб, що має косметичні та лікувальні властивості. Софія Бадарова, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.